Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити такий ефект сканування поверхні від якоїсь конкретної точки на карті, в даному випадку від цього кубу, при натисканні на кнопку. Єдиний правильний і оптимізований спосіб. Я покажу, як це зробити на стандартному і Universal Render пайплайні. Способи схожі, але все-таки трішки відрізняються. Подібні ефекти я робив ще рік тому. Але вирішив записати цей урок саме зараз, тому що мені скинули відео, де один блогер показує, як це робити в неправильний і неоптимізований спосіб. До речі, коли я починав, мені сильно допомогла оця тема на Real-Time VFX форумі, де дуже багато корисної інформації та посилань. Отже, перш за все, треба перейти на статтю від Cyan, я посилання залишу в описі, скопіювати ось це, цей скрипт Bleed, потім створити скрипт з таким самим ім'ям Bleed в проєкті, відкрити його, я відкриваю скрипти Visual Studio, і замінити все, що є в скрипті, тобто виділити зараз, відкриється, виділити Ctrl-A і натиснути Ctrl-V, і зберегти. І цей скрипт дозволяє додавати свій власний матеріал якості постпроцесу, а тому давайте зараз додамо. Створимо новий шейдер, Shader Graph, Universal Render Pipeline, Unlit Shader. І я його перейменую на Screen Scanner. Так само можна відразу створити матеріал з нього і додам відразу його як цей матеріал сірий, як постпроцесінг. Для цього треба перейти в Universal Render Pipeline Package, додати Render Feature Bleed, поставити Bleed Material Pass обов'язково на 0 чи там на 1, хай буде, коротше на 0 ставити. Вибрати Render After Transparency і додати сюди цей новий матеріал. Так як він сірий, тому вся сцена стала сірою. А щоб шейдер брав колір сцени, потрібно спочатку відкрию його. Треба створити нову текстуру, новий вхід для текстур і назвати його Main Text. Бо таке ім'я записано саме в шейдері. І додаємо це через Sample Texture 2D. На вихід Base Color. Зберігаємо. І тепер шейдер приймає колір сцени. І тепер можна почати робити наш ефект. І почнемо ми з отримання World світової позиції з глибини. І тут нам допоміг сильно цей чувак, Bigolus, який вже показав, як це зробити в правильний спосіб. Тому ми беремо цю групу нодів і робимо так само в шейдері. Отже, коли ви скопіюєте цю групу нодів у ваш шейдер, треба рахувати дистанцію між цією точкою і якоюсь вашою конкретною точкою на сцені. Для цього треба просто матеріал додати якийсь вектор 3, який буде відповідати за позицію. І рахуєте дистанцію. І цю дистанцію нам треба поділити на якусь відстань. Наприклад, створю нове значення float, назву range. І додамо це через lerp. Тобто зробимо це наступним чином. В A додамо через lerp текстуру, в B додамо якийсь колір, який буде нашим кольором сканування. Хай для початку він буде, наприклад, такого світлого кольору, тільки зроблю з нього HDR і зроблю на один порядок яскравішим. Додам це друге значення lerp, і значення tlerp буде відповідати, де екран, де текстура цього з камери, картинки з камери, чи де синій колір. І додам це все в lerp-t і в base color. І що ми бачимо? Все стало білим кольором. Синій чомусь не зберігся. Ось. І тепер, коли ми будемо рухати range, у нас буде тут по центру розвиднятися.
Це ще зараз працює так криво, тому що все, що за цим колом, воно просто приймає синій колір. А треба, щоб воно приймало колір з main texture, тобто з того, що передає скрипт, з картинки сцени. І можна зробити це значення нулем за допомогою нода if, який тут реалізується з допомогою compersion і branch. Наприклад, в шейдеграфі це б виглядало ось таким способом. Тобто, якщо це значення дорівнює одному, то воно стає нулем, а всі інші значення одиничкою. І тому, коли герб сюди надходить значення 0, тут на цьому місці значення текстури, а все інше значення — це буде значення кольору. Зберігаємо це, і що ми бачимо? Тепер коло обмежилося оцим значенням range. Давайте зроблю ще колір яскравішим. Ось. Можливо, інший відтінок. Також можна пропустити це через node power, щоб, наприклад, зробити краї світлішими, а центр темнішим. Натискаємо save, і тепер ось як це виглядає. До речі, це значення можна контролювати з матеріалу, тому давайте створимо якесь значення. Ось так. І подивимося, як це буде краще виглядати, з яким значенням. Ну, хай буде значення 10. Отже, тепер центр цього кола — це значення позиції, яку ми можемо регулювати з цього матеріалу. Ми можемо регулювати дистанцію. І тепер давайте подумаємо, як зробити так, щоб коли він йшов так далеко, потім з часом ставав прозорим. Тобто працював як звичайний сканер. Для цього можна, наприклад, спочатку пропустити через node saturate, щоб обмежити значення нулем і одиничкою, і додати, перемножити з якимось значенням прозорості. Наприклад, створимо це значення в матеріалі, хай воно по дефолту буде 1, і додамо це на вихід вверх. Перенесу цю всю групу нодів трішки далі, для зручності. Зберігаємо. І тепер, коли буде йти сканування отак, можна робити його отак, тобто так прозоріше, до нуля. Так і буде працювати в такому принципі наш сканер. Тепер давайте закриємо вже готовий шейдер і створимо скрипт, щоб при натисканні на кнопку відбувалося сканування. Перш за все, давайте видалимо функцію start і додамо в скрипт наш матеріал. Збережемо, помістимо цей скрипт на якийсь елемент на сцені. Ось так. І виберемо цей матеріал з цього шейдера, скрінсканер. Нам треба робити сканування поступово, і це краще робити не в update, а створити нову публічну функцію. І, ну, generator, назву його scanscanning. І зараз просто введу yield break, щоб просто вона була пуста. І будемо цю функцію викликати при натисканні на кнопку. Тобто при натисканні на ліву кнопку ми будемо викликати цю полурутину. Отже, давайте об'явимо нові зміни для цього. Потім створимо цикл while, де будемо збільшувати значення таймера. І якщо значення таймера буде більше, ніж 1, ніж 1 секунда, то ми будемо виходити з циклу yield break. І за допомогою інтерполяції значень LERP ми будемо змінювати scan range від 0 до 100, може бути любе значення, і прозорість будемо міняти від 1 до 0 за допомогою, тобто
воно буде переходити від одного до нуля за допомогою значення таймера, яке буде йти від нуля до одного. І будемо передавати ці значення в матеріал за допомогою ось цих імен, range і opacity. Тобто вам потрібно подивитись, як це ці значення написані в properties вашого шейдера. Тобто ви можете там писати одне, просто мінтекстура, а тут буде додаватися різочка. Тому вам треба вказати саме такі назви, як в шейдері. Давайте це збережемо і побачимо, що буде відбуватися в Unity. Play. І коли ми будемо натискати на кнопку, з допомогою цього скрипта, сканування буде йти саме з цієї точки. Але нам треба, щоб сканування йшло не з цієї точки, а з точки, яку ми самі визначаємо. Тому давайте додамо це в шейдер. Спочатку додамо змінну Transform, де будемо додавати в скрипт позицію якогось об'єкта. І потім на початку сканування ми будемо задавати саме цю позицію. Зберігаємо скрипт. Потім вибираємо позицію об'єкта, від якого будемо сканувати. Натискаємо Play і дивимось наш результат. Ось тепер сканування йде чітко від куба. Також ми можемо додати всякі перевірки, наприклад, якщо не вибраний матеріал, чи якщо не вибрана позиція, то задавати якусь позицію, на якому виситься скрипт і так далі. Тепер я покажу, як зробити це на стандартному рендері за допомогою Amplify Shader Editor. Ви б могли сказати, о, так можна ж просто додати built-in render. Але тоді ця група нодів, Screen Position to Warp Position, буде працювати неправильно. І зараз ці версії Unity неможливо створити те саме в Shader Graph. Тому я використав Amplify Shader Editor. Вся ця група нодів, Screen Position to Warp Position, в Amplify це просто ось така одна функція, ось такий один нод. Reconstruct Warp Position from Depth. І потім все те саме, як в Shader Graph. Але ми вже не будемо використовувати скрипт Grid, нам просто знадобиться цей скрипт, який ми створили для Universal Render Pipeline. Єдине, що нам треба додати ось нову функцію onRenderImage і додавати наш матеріал перед камерою. І також треба ще додати execute in edit mode, щоб ми бачили результат нашого редагування не тільки коли ми натискаємо кнопку play, а щоб ми бачили результат в edit mode. І тому, коли ми будемо те саме дивитись на стандартному рендері, можна зробити ось на стандартному рендері все те саме, таке от сканування. В даному випадку воно йде від персонажа. На цьому все, і побачимось в наступних відео. Бувайте!